паспорт, ось така довідка або перепустка. Саме таке підтвердження, що вам дійсно потрібно на роботу, може вимагати кондуктор. Якщо таких документів немає, до салону вас не пустять. Саме тому у поїздці відмовили Артему. Хлопець нещодавно влаштувався на металургійний комбінат, але перепустку ще не отримав. Тому як дістатися роботи, не знає. Я устроился, мне надо форму теперь получить, временный пропуск. Я этого сделать как бы вот не могу. Теперь мне надо доехать, я должен вот тут стать. Вот как тут попасть? Я ж летать не могу тоже. Перевіряє документи кондукторка Тетяна. Каже, більшість пасажирів мають з собою довідки. Але є й ті, хто намагається проїхати без перепустки. Делають, ну, то ли вид, то ли вони дійсно об этом не знали. Був один случай, сьогодні їхала жінка за інсуліном. Вот. Папа вез ребенка в больницу, опять же, було направлення. Узяв з собою перепустку і Данило. Чоловік працює в офісі. На роботу їде без проблем. Щоб зменшити кількість людей в приміщеннях. Так що в даний момент ми працюємо по 2 дні в тиждень. Сьогодні от моя черга. Назва установи, посада та підпис відділу кадрів. Аби отримати таку довідку, треба звернутися до вашого керівництва, кажуть у департаменті транспорту. Все те, которые связаны с жизнеобеспечением города. По просьбе медицины внесены еще категории такие граждан, как нуждающиеся в гемодиализе и нуждающиеся в получении инсулина. Мы ничего не снижали, мы сейчас понаблюдаем за этой ситуацией. За словами керівника профільного департаменту, такі обмеження діятимуть щонайменше до кінця квітня. Валентина Чурікова, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».